Із десяток керованих авіабомб скинули росіяни на Береславський район Херсонщини. Зранку повідомив голова обласної військадміністрації Олександр Прокудін. Окупанти атакували Бургунку, Ольгівку та Миколаївку. Інформацію щодо постраждалих уточнюють, додав очільник області. Бив ворог і по самому Херсону вночі та вранці. Зараз там працює наша знімальна група і Ольга Чайко з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю. То наскільки зараз гучно в моєму рідному місті? Військові кажуть, обстріли в ці дні посилилися. Так, дійсно, Тетяно, обстріли посилилися. От щойно пролунала повітряна тривога, і буквально хвилини дві тому ми почули щось схоже на приліт, хоча, в принципі, важко зрозуміти, це приліт чи виліт. Напередодні було багато поранених саме внаслідок російських обстрілів. 17 людей отримали поранення, один загинув. Це все було в частково це було в Антонівці, там найбільша кількість тих, хто постраждав. Це передмістя Херсона. І дійсно, сьогодні 6 ранку дістається самому місту, обласному центрі. Сьогодні ми поїхали у Дніпровський район. Там теж були прильоти артилерією. Чоловік нам розказав, що він сидів і пив какао, і артилерією пробило дах його хати. Уже давня хата, яка пережила і попередню війну, і тепер доживає війну нинішню. От він саме чекав на служби, які зафіксують все, знешкодять і зафіксують російський злочин. Влетело в крышу, под потолок. Загорелись матрасы, вытащил, залил, затушил. Вот отсюда, быстро. І постраждали багато сусідніх хат. Показували нам люди, як вони вже позамітали, однак досі там знаходять ще залишки російських снарядів. От в одній з хат жінка живе похилого віку, а вона була в Афганістані і каже, що дуже важко переживає всі ці обстріли. Сьогодні пошкодили нежитлове приміщення, там повибивані вікна, однак на це подвір'я прилітає уже вдруге за час повномасштабного наступу. Оце ж прилетіли сюди, і оце осколками, оце осколок з хати. Це другий раз вже, можете представити, який ви в такому возрасті стрес. Прямо ноги відбираєте, все. Не знаю, які освободителі приїхали к нам. Що вони освобождають нас від життя, від хат, від всього. Ну і також воювали росіяни з освітнім закладом, теж він знаходиться неподалік, там прямо у коридорі теж лишився залишок снаряду. Та сьогодні у Херсонській ОВА нам розказали, що дійсно росіяни почали набагато більше скидати саме керованих авіабомб на область. Вчорашній день близько 20 авіабомб скинуто було на різні населені пункти, 700 снарядів, які прилетіли з різного типу озброєння, в тому числі ці бомби. Майже в 4 рази більше, ніж вони до цього скидали. Ну, може, навіть в 5 разів можна рахувати, тому що раніше це було 2-3 і не кожного дня. Пробують все знищити на березі для того, щоб унеможливити контрнаступ. Ну, власне, як ви бачите, то Херсон майже порожній, ходить дійсно громадський транспорт, люди ходять, однак теж тільки от коли треба кудись швиденько забігти в магазин, чи, можливо, купити якісь там продукти на риночку, і все. І, власне, дуже просять, щоб поставили якусь протиповітряну оборону, якщо це можливо, навколо міста, тому що весь час їм тут дістається. Тетяно? Дякую, Олю, бережіть себе. Ольга Чайко з Херсона.